Щиро вітаємо з прийдешнім Різдвом Христовим. Хай світле свято Різдва принесе мир і злагоду у кожну домівку. Хай всі негаразди відійдуть у небуття, а поряд завжди крокують щастя та любов. Цього року українці зустрічають Різдво Христове у час війни, але російські окупанти не заберуть у нас свято. Всі християни у Різдво молитимуться про перемогу України. З 2014 року Святвечір та Різдво для нас – це не тільки можливість побачитися з найріднішими, а й час молитви за тих, хто ціною власного затишку, здоров'я та, на жаль, життя тримає оборону на Східному фронті. Молитви за перемогу України у війні з окупантом. Ми вдячні кожному, хто цього дня на передових позиціях, в тилу чи шпиталях на фронті, на суходолі, в небі чи на морі робить все для того, аби мільйони українців змогли відчути справжнє різдвяне диво. Дякуємо вам, наші захисники. Нехай це свято принесе нам те, про що мріє кожен українець – мир, перемогу і повернення додому всіх наших воїнів. У цей день можливі будь-які чудеса. І якщо мільйони щиро вірять в нашу перемогу, то так і буде. Адже добро завжди перемагає зло. Христос народився. Славімо Його!